Відкриття цієї меморіальної дошки сьогодні, воно символічне, але за цією символічною подією стоїть велика робота, яка проводиться нашими архітекторами, науковцями в місті. І саме головне, стоять великі плани, які ми спільно маємо реалізувати для того, щоб, по-перше, зберегти, по-друге, правильно використовувати те історичне середовище, архітектурне середовище, яке нам досталося в спадок від наших предків. Тому сьогодні ми з представниками фонду Фрідріха Ліліан Кізлер, з архітекторами з Австрії, обговорили декілька таких практичних моментів, які ми спільно будемо реалізовувати найближчим майбутнім. Мова йде про те, що фонд готовий підтримати створення, і міська рада свого боку, створення центру Фрідріха Кізлера в Чернівцях, який стане певним майданчиком для того, щоб розвивати архітектуру, розвивати вивчати питання збереження архітектурної спадщини, культурної спадщини. Ми плануємо, що це буде створена громадська організація, яка об'єднає тих небайдужих чернівчан, яким цікава ця тема. І ця громадська організація при підтримці і фонду, при підтримці міської влади поставить перед собою декілька амбітних завдань, в тому числі, по-перше, зробити наступного року, повторити цю конференцію, яка була вчора, але вже в більших масштабах, завдяки співпраці з фондом, який має великі міжнародні контакти, має стати однією з подій не тільки чернівецького масштабу, а масштабу всієї України чи Східної Європи в галузі архітектури. У нас відбувається дуже багато заходів, буде відбуватися пов'язаних з архітектурою, з улаштуванням міського простору. Так, 17-18 жовтня в Чернівці завітає фестиваль архітектурний «Просто небо». Найкращі, скажімо, найталановитіші, найактивніші архітектори, дизайнери з України, з багатьох міст представлять своє бачення розвитку архітектури. І я думаю, що така площадка для дискусії, для обміну думками, вона буде сприяти тому, щоб чернівці невпинно рухалися на шляху розвитку і збереження культурної спадщини.